Наталі 32. Діагноз ВІЛ позитивної їй поставили у 2011 році під час першої вагітності, розповідає жінка. Я стояла на обліку в Збаразькій поліклініці по вагітності і під час вагітності здавала аналізи і так дізналась. Першими ознаками цього захворювання я в себе виявила загальна слабкість. Перша дитина не народилася, бо викиди, що я того не могла перенести. Але підтримка чоловіка, рідних і так якось молитва і так якось помогло з того вийти. Наталя розповідає, у 2013 році вона народила сина. Йому 7 років і він поки що не знає про її діагноз. Не знаю, чи буду я колись інформувати, чи ні. Я завагітніла у 2012 році, малий народився у 2013-му і приймала, на останніх місяцях приймала АРТ-терапію, і дитина, дякувати Богу, повністю здорова. Терапія що дає? По-перше, те, що така жінка, яка має таку інфекцію, може народити здорову дитину. Дитина здорова і що ми є соціально безпечні для людей. Наталя розповідає, як реагують люди, коли дізнаються про її хворобу. Стикалася навіть в поліклініці, в лікарні. Сказали, що не будемо приймати. Люди просто бояться. Ще було таке, що до дитини ставилися так, не так, як я би хотіла, хоча дитина є здорова. Хотілося б більше розуміння ще в суспільстві. Щомісяця Наталя приїжджає до Тернополя, щоб відвідати благодійну організацію «100% життя». Ця організація опікується 172 жителями області з ВІЛ-статусом, каже координаторка проєктів Мар'яна Радчук. За її словами, тут можна зробити безкоштовне тестування на ВІЛ, отримати інформаційну, психологічну та юридичну консультацію. Інформаційна підтримка, так. Далі мотивація до прийняття терапії, мотивування до відкриття свого статусу близьким і рідним. Ми маємо можливість надавати таку мінімальну допомогу у вигляді благодійної матеріальної допомоги, це продуктові набори. Соціальний працівник організації «100% життя» Михайло Колосівський обслуговує 19 осіб з ВІЛ. Надаємо підтримку допомозі у лікуванні, спілкуванні, також заохочені в терапії, щоб вони не закидали цю потребу, також це їхнє життя і інтерес у майбутньому. ВІЛ-інфекція передається при контакті з кров'ю через статеві стосунки та від матері до дитини, розповідає лікарка обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. За її словами, з інфікованими людьми можна вітатися за руку, жити та користуватися одним посудом. Якщо людина отримує антиретровірусну терапію, це є можливість її прожити довге, щасливе життя і бути навіть безпечною для оточуючих. Вона триває пожиттєво, пригнічується вірус. Імунодефіциту людини, він не розвивається в людини. Марія Кутенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.